Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми сьогодні з вами зустрічаємося в передачі «Музичні діалоги». І на передачу до нас сьогодні завітала прекрасна жінка, заслужений працівник культури України Алла Нечипорівна Косих. Пані Алла, дуже приємно, що ми з вами зустрічаємося не тільки на концертах, а й на телепередачах. Хотілося вас запитати, як розпочалась ваша творча робота? Ну, це було дуже давно. Я хочу сказати, як у мене тут в школі, в нашій, де ми зараз перебуваємо, друга музична школа. Я сюди вернулася в цю школу в 90-му році, після Оржівської музичної школи. І заснувала тут відділ хоровий. Вокально-хоровий відділ. От з тих пір я працюю в цій школі. Пізніше ми створили ансамбль вокальний «Елегія» в цій школі жіночій. І ще трошечки пізніше хор викладачів «Барви». Це колективи, які знані у нас і в області, і взагалі знані колективи. І підвищують викладачі і свою кваліфікацію в цих колективах, з задоволенням беруть участь і в концертах різних, які у нас трапляються, які відбуваються у нас і в школі, і в місті, і так далі. Так що я в цій школі вернулася в 90-му році. От недавно ви святкували 25 років так. Ансамблю «Елегія». Я був присутній там. Прекрасна програма, прекрасний колектив. Розкажіть про цей колектив. Він був створений, знову ж таки, в 1990 році на базі відділів хорового, теоретичного і фортепіанного, викладачі цих відділів. Зараз у нас вже співають їхні діти в цьому ансамблі 25 років от на цьому концерті тих викладачів, які починали співати в цьому колективі. Програма дуже різноманітна, велика, обширна. Ми співаємо українські народні пісні в обробках, які робить і моя дочка, і я роблю. Ми співаємо авторські твори. От, ну, велика у нас програма. І оце недавно ми святкували 25 років нашому колективу. От зараз співають 8 викладачів, мами, котрих починали в цьому колективі. От, і працюємо так далі. Про учасників. Викладачі фортепіанного відділу беруть участь теоретики, хоровики. Можете назвати? От, можу назвати. Наталія Савченко, Олена Огонь, Марина Мостова, Тетяна Мись, Тетяна Вербська, Ольга Костюк, оце недавно до нас прийшла, концертмейстер у нас прекрасний, Оксана Кисарець. От, працюємо ми системно, кожен тиждень займаємося по середах. От, і робимо свою, любимо дуже цю справу, любимо співати. І працюємо над удосконаленням своєї майстерності, беремо участь у різних заходах, я вже говорила. От про гарний репертуар у вас. Гарний. Мені приємно, що деякі переклади українською мовою робите і робить ваша донька Олена. Олена Огонь. Також можете пару слів. Так. Ну, такі твори, які переклади, якщо в оригіналі взагалі то співаємо, але ми співаємо грузинські речі і переклади українською мовою і пишемо самі тексти. Допустимо, якщо російською мовою робимо переклади, тому що це своє, це рідне, це те, на чому ми виховані, це наше коріння. От. Багато ми співаємо акапельних творів, українських народних обробки творів співаємо. От. Різноманітний репертуар. Як ви відноситесь до того, що зараз на великих телестудіях, радіопередачах кажуть, що українська пісня не формат? Як це може бути, правда? Ну, я взагалі-то
Я категорично не погоджуюсь з тим, бо інакшому і бути не може, бо я вихована на тому. Я виросла в музичній сім'ї, мене тато був музикант. От. Я навчалася у Львові в школі 11-річці. От я вихована на тому матеріалі, в Дрогобицький МУСПЕД, де викладали корифеї, у нас дуже прекрасний був музично-педагогічний факультет. От, вихована я на цьому. Через те ми, оце, це в корінні, це в душі. Це по-інакшому не може бути. От, ми виховані на цьому. Наше, все наше – це є українська народна пісня. Звідси все і виховано. Ми зараз хочемо на телеканалі «Ритм» започаткувати такий фестиваль української пісні. Так. Телевізійний. Я думаю, ви як до цього? З задоволенням, якщо запросити, будемо брати участь. Тому що я говорю, що в нас репертуарі в основному – це музика українська. Українська музика. Ну, хочу заглибитись в вашу, як кажуть, біографію. Mm-hmm. І я знаю, що ви були причетна до відкриття Оржівської музичної школи. Mm-hmm. Розкажіть про цей період свого життя. В 1975 році на базі в Оржеві, на базі такого старенького дитячого садочка, я особисто брала участь на тому, в тому, що відкривала я цю школу в Оржеві. І от пропрацювала я там 12 років директором школи. От школа була дуже потужна в тому плані, що прекрасний був колектив, молодий, діяльний, активний. Ми ставили і опери дитячі, і не просто так ставили, а для того, щоб поставити її на такому рівні, як я це все тоді розуміла, енергії було тьма. Я їздила спеціально в Москву в театр Наталі Лінічний сад, дитячий музичний, єдиний в світі дитячий музичний театр. І от їздили на консультації за порадою. І потім ми поставили дитячу оперу на тих костюмах, які нам були прислані з дитячого музичного театру. От, школа була дуже хороша, на дуже гарному рівні. Ну, от я попрацювала там 12 років, далі пішла на підвищення в Рівненський район. Мене обрали заступником голови районного виконавчого комітету. А потім я вернулась сюди в школу. Так. І з тих пір, от, 46 років, у мене педагогічного стажу. А чи підтримуєте ви зв'язки? Зв'язки підтримуємо. І за порадою багато звертається. І Зорянська школа звертається за порадою. За допомогою там і програми по хоровому відділу. Там вони відкрили там так. Вони потім вони приїжджали і от хотіли відкрити хоровий відділ і звертались до нас за допомогою. Я так. Знаю, що ви працювали свій час в Дубинському училищі культури, і там мали тріо бандуристок. Так. Оце також ваш гарне, що ви бандурою володієте. Я граю на бандурі, грала колись досить непогано. А чому? Бо я в 11-річці, коли вчилась у Львові, у мене колежанки були бандуристки. Голос я мала, ну, нормальний, добрий. Знаменитий професор Львівської консерваторії Герасименко. І він мене маленьку запросив співати в ансамблі. І так, як мене подружки, колежанки були бандуристки, отак я опанувала бандуру. І клас бандури, коли вже я працювала в Оржі, відкривала, я там відкрила спочатку, потім вже викладачі. Там також тріо так, був, так, так. Тріо бандуристів. Дуже ми так гриміли кругом і на всіх на концертах, на всяких площадках виступали. Через те бандура і українська народна пісня, знову ж вертається, це все в крові. Українська народна пісня в обробці Алли Косих «Сумна як зла». Сумна була, сумна була, сумна була, любила плакати.
мабуть, батькам, коли їхні діти йдуть по їхніх стопах. То так. О, я приємно на сцені бачив і Люду, вашу доньку, і Оленку бачив. Як ви їх агітували, щоб вони пішли по музиці якраз? Бо діти завжди не хочуть, так тяжко, щоб це. Чи вони самі мали бажання, чи ви десь трошки? З маличку, що старша донька в мене самі оприділяється. Те, що Людочка пішла в музичну школу, я дізналася вже пізніше. Навіть і так було. Так. З маличку вони вчились і в музичній школі, і потім по маминих стопах пішли, і Оленочка моя працює завідуючим відділом хоровим тут в школі, має хор менших, молодших класів камертон, керує цим хором. Менша донька моя співає дуже багато, 20 років більше вже в знаменитому тріо «Срібна терція». 20 їм було, вони так, це було в червні місяці, 20 років. А зараз вона зробила сольну програму, новий проєкт. Людмила Скрипка на електронній скрипці зробила програму. І, ну, так, так ми рекламував, то правда. І вона грає на цій скрипці? Вона грає на цій скрипці. Ну, поки що це початок тільки. Вона зробила програму хорошу і її запрошують, показує цю програму помимо «Срібної терції». То вона зробила сольну свою програму. Мені приємно, бо я також співпрацюю так, з Оленкою. Вона так, моя вихованка. Ваша вже грає. Я зараз з нею співпрацюю, а вона мені так телефонує, знаєте, дзвінок телефонує і каже, що хлопчик співає твою пісню, вашу пісню. Так, і так. Ми так зараз зробили гарний творчий проект такий з Назаром Ласюком. З Назарчиком. З Оленкою, з її вихованцем. Так, це її учень, достойний, хороший. Хотілося б повернутися до колективів ваших. Так, це нелегко. І один колектив дорослий, і другий колектив. І вони мають звання народного. Так. Розкажіть про виступи з самих колективів. Ансамблю «Елегія», хору «Браво». Барви. Розкажіть. Я хочу ще сказати тим, що ми в 2010 році, 2010-му, мали таку честь поїхати від області. Нас послали на конкурс імені Леонтовича, хоровий, знаменитий, єдиний нас, самий престижний, де беруть участь, в принципі, всі хорові колективи консерваторські, училищні, а ми самодіяльний колектив, ну так, аматорський колектив. От. І от ми на цьому конкурсі отримали диплом другої ступені. Це дуже високе звання. Для нас було дуже почесно, ну, ми дуже старались, у нас була програма хороша. Потім ми мали можливість поїхати на міжнародний конкурс в Польщу, в Хайновку, отримали диплом з відзнакою там. Так що хор у нас до 25-річчя, яке незабаром відбудеться, хор «Барви» достойно тримає марку і хороший колектив. Так, також і «Елегія» у нас, ансамбль жіночий, вокальний, який має свій статус, який, я вам вже говорила, програма дуже різноманітна, ліричні твори, українські народні пісні, обробки, авторські і так далі. Ми виступаємо, по-перше, захищаємо честь нашої школи кожних два року на обласному конкурсі викладацьких колективів, так, і на різних дефілядах, які відбуваються і в місті, і поза межами. Ну, мені приємно, що і зі мною ви співпрацюєте, і на моїх концертах. Ваші пісні, і, так. І я дуже радий завжди, що з задоволенням ви гарно виконуєте твори, і приємно співпрацювати з вами. Хотів би ще сказати, як у вас зараз вокально-хорове відділення, як набір, як діти йдуть, приємно тут вокально-хоровому відділі. Дуже хороший відділ у нас в школі і прогресує весь час тим, що з кожним роком набір підвищується, великий набір. Я маю на увазі, що велика кількість дітей, які бажають навчатися на хоровому відділі, де працює всього-навсього 4 викладачі, очолює моя донька Олена Олександрівна Огонь, 2 хори
хор молодших класів «Камертон». Олена Олександрівна Огонь керує. І хор старших класів «Кредо» Тетяна Мись. Керівник. От. Два потужних, хороших колективи. Дітей маємо багато, навіть всіх бажаючих не цього року не можна було взяти всіх бажаючих. І просяться так вже, щоб аби на наступний рік вже можна було вступити. Так що в цьому напрямку, що не вистачає дітей там, чи нема можливості, ні, цього немає. Дуже багато бажаючих дітей. Отримують гарно. Програми ви складали? Навчальну програму складала я по вокалу і моя донька по хору. Затверджені програми ці на восьмирічне навчання, яке ми перейшли вже в цьому році. От, і по цих навчальних програмах діти дуже отримують гарну освіту початкову, власне, на хоровому відділі. Дуже хорошу. Хороші викладачі, є в кого навчатися і вчитися чомусь доброму. От, і прекрасно розвиваються діти, тому що багато концертів, і вони мають уроки і по вокалу, і по музичному інструменту, який вибирають, любий інструмент, не тільки фортепіано. От, так що відділ хороший, процвітає, і я думаю, що не дарма в 90-му році я його таки натиснула. Ну, мені дуже допомогли тоді обласне управління культури, щоб відкрити цей відділ. Хотів би запитати, скільки випускників ваших навчаються зараз, наприклад, в музучилищі, чи навчалися в музичному училищі, в нас, в інституті мистецтв, в консерваторіях? Можете поділитися? Я мені навіть тяжко назвати, бо я з статистичними даними не маю зараз таку, не спілкуюся з статистичними даними, але у нас майже кожного року діти нашого відділу поступають на от і цього року. Кожного року діти, музичне училище, Деревенсько-хоровий відділ, ваш інститут, так. От, поступають. І із тих моїх випускників ще перших багато вже працюють у нас в школі. І в нас в школі працюють, і за межами школи. Так що дуже велика кількість дітей, які мають спеціальну музичну освіту в подальшому. Але не чепурівно. Хотів би так, які, що б ви ще хотіли от, в своєму творчому майбутньому, особисто ви, в ваших доньках, в школі, що ще реалізувати в майбутньому? В майбутньому тяжко щось сказати за плани, знаєте, да? Розкажи про плани, бо, щоб не застати. А плани мусять бути, так. Любові, добра, злагоди. Все те, що є в людей в душі, от у нас от в колективі, все це передавати дітям, навчати дітей, розвивати хорове мистецтво, як таке, тому що голос – це є основний інструмент, який Господь дав людині. В подальшому, скільки буду мати здоров'я, сили, натхнення, енергії, а поки що ще хватає, працювати і з колективами, і з барвами, і з елегією, от, і навчати своїх колег молодших, передавати свої знання, уміння. Оце все я буду жити і працювати, і творити. Буду старатися. Наша програма підійшла до завершення. З нами була прекрасна людина, прекрасний митець. Алла Нечепорівна Косих, заслужений працівник культури. Дякую вам. Дякую вам також. До побачення. До побачення. Обробка Григорія Вірьовки на вірші Шевченка «Нижче вече Соловей».
весною.